знову новини у «Файному ранку». Вітаю усіх, хто зараз з нами. 216 тисяч пенсіонерів області та 55 тисяч пенсіонерів Тернополя та Тернопільського району отримають підвищені пенсії. Про це повідомила начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Галина Скрипецька. Найнижчий розмір доплати з 1 березня складе 100 гривень. Також окремі категорії пенсіонерів отримують одноразову грошову виплату 2410 гривень 17 копійок. Її отримують майже 70 тисяч пенсіонерів. Виплачувати перераховані пенсії та доплати почнуть з 4 березня. У кого основний розмір пенсії вищий від мінімального пенсійної виплати, ця категорія пенсіонерів отримує найвище підвищення. В кого основний розмір пенсії менший, ніж мінімальний, то внаслідок такого перерахунку він залишиться в межах цього мінімального розміру, то в таких пенсіонерів збільшиться доплата за понаднормативний стаж. Однак, якщо підвищення березневе складе менше, як 100 гривень, в такому разі встановлюється доплата, що не вистачає в сумі до 100 гривень. Тобто найнижчий розмір підвищення з 1 березня складе 100 гривень. У пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію за рахунок встановлення державної адресної допомоги, тобто ті, які не мають повного стажу чи дуже низькі заробітки, підвищення пенсії з березня взагалі не очікується. Також не будуть перераховуватися соціальні стандарти, які визначені окремим категоріям громадян від прожиткового мінімуму. Тобто є такі категорії, у нас інваліди війни, інваліди чорнобильці, яких мінімальна пенсійна виплата встановлюється, виходячи з прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум з 1 березня не змінюється, а відтак ці перерахунки не проводяться з 1 березня. Їм перерахунок проведено з 1 січня, а наступний буде з 1 липня і з 1 грудня цього року. З 1 березня, відповідно до постанови уряду, визначено запроваджено додаткові виплати пенсіонерам. Тобто тим пенсіонерам, які отримують пенсію по закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають повний стаж, тобто в залежності від часу виходу на пенсію, якщо це до 1 жовтня 2011 року, це повний стаж вважався жінкам 20 років, чоловікам 25, а після 1 жовтня 2011 повний стаж, це є 35 років чоловікам, 30 років жінкам. І станом на 1 березня цього року в них пенсійна виплата складає менше, як 1669 гривень 20 копійок, встановлюється така одноразова доплата в сумі 2410 гривень 17 копійок, яка розділяється на дві частини і буде виплачуватися в березні і в квітні. Тернополянка Ганна Безноса майже 40 років має трудового стажу. 34 з них пропрацювала на виробничому об'єднанні «Ватра». Сьогодні отримає 1588 гривень пенсії. Ганна Безноса розповідає, понад 30 років працювала на шкідливому виробництві. Має другу групу інвалідності, важко хворіє. Каже, щомісяця витрачає на ліки понад 600 гривень. Я мушу купляти ті ліки, в яких я жити просто не можу. Тому мені виходить на лікування в середньому за місяць 600 гривень, плюс 200 гривень, які я доплачую до комунальних послуг. Так, в мене є субсидія, але ще за телефон і там деяких, ну, треба доплатити за газ. Ще деякі там є, що мені не вистачає субсидії, я мушу доплатити, то виходить 200 гривень. То лишається мені всього 600 гривень на харчування. Ганна Безноса показує рецепти від лікаря. Я звернулася останнім часом до ревматолога, тому що в мене дуже болять ноги, коліна. І мені виписали уколи і таблетки. І я не можу собі придбати ці дані ліки в даний час, бо мені не вистачає до четвертого вже дожити до пенсії. Чи отримає доплату до пенсії з 1 березня, жінка не знає. Тепер я здала документи на перерахунок вже по другій групі інвалідності. 4 числа я маю отримати пенсію. Ну, але надіюся, що слухаю новинах, все, що має бути добавка всім щось. А що конкретно, я не знаю ще. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.
О 5:22 у Збаражжі сьогодні горів житловий будинок. Вогонь знищив речі домашнього вжитку. Під час пожежі ніхто не травмувався, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. Двадцять три музичних школи, студенти училищ та коледжів візьмуть участь у другому відкритому конкурсі піаністів на батьківщині Василя Барвінського. Сьогодні о 17-й годині в Тернопільській обласній філармонії відбудеться відкриття конкурсу, який триватиме три дні. Змагання проходитимуть серед трьох вікових категорій. Учасники від 9 до 12 років, від 13 до 15 років та від 16 до 19 років, повідомила організатор конкурсу Лариса Римар. Організовують його благодійний фонд «Соломія» у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Крушельницької. Український композитор-піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-х роках склав збірку 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948-го був заарештований і отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели в 2017 році у Тернополі. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.